День народження без свята. Активісти та правозахисники принесли до російського посольства у Києві торт для кримчанина Ервіна Ібрагімова. Минулого тижня члену виконкома Всесвітнього конгресу кримських татар виповнилося 33 роки, але привітати його особисто ані родичі, ані друзі не можуть. 2 роки тому в ніч з 25 на 26 травня його викрали в анексованому Криму біля власного будинку. Про його місце знаходження досі нічого не відомо. Правозахисники вийшли до російського посольства з вимогою розслідувати справи Ервіна та усіх викрадених громадян України в Криму з початку анексії півострова. Торт імениннику Ервіну Ібрагімову. Активісти та правозахисники по черзі кладуть подарунки на стіл під російським посольством. Країни, яка викрила члена виконкома Всесвітнього конгресу кримських татар. Це сталося 2 роки тому біля власного будинку Ервіна. 17 липня йому виповнилося 33 роки. Вже другий день народження. Він не святкує його зі своєю родиною. Близькі та родичі не знають, де він перебуває. На акцію з окупованого Криму приїхав батько Ервіна Ібрагімова. Умер Ага розповідає, нині жодних розслідувань цієї справи на території окупованого Криму не проводиться. Але він продовжує шукати сина. Следствие проходит никак. Я не вижу никакого эффекта. Мало того, что они приостанавливают следственные дела, Следственный комитет, о приостановке дела мы узнаем с зала суда. Я все равно пытаюсь не останавливаться, меня не остановит ничего, пока я не узнаю, где мой сын находится. Колишній політв'язень Ахтем Чийгоз прийшов на акцію у футболці з фото Ервіна Ібрагімова. Згадує, як після навчання той прийшов до нього в регіональний меджліс Бахчисараю. Учился, пришел в Бахчисарай и сказал: Ахтем ага, чем я могу быть полезен? Такое поведение молодых ребят было на редкость, когда они сами приходили и вливались в борьбу, национальную борьбу кримських татар. Росія не тільки не зацікавлена в розслідуванні викрадених кримських татар та проукраїнських кримчан, вона буде перешкоджати цим справам, упевнений Ахтем Чийгоз. Тому, каже він, надія на міжнародне співтовариство. Украинская власть уже подала иски против России от имени государства Украина в европейские суды, и цель показать, что Россия – это государство не просто агрессор, государство-преступник. Активісти вимагали від Росії розслідувати насильницькі зникнення в анексованому півострові. Питання головне, чому немає розслідування на території Криму окупованого або на території Російської Федерації. Жодних взагалі відповідей нема. Вони то починають справу, то вони її потім призупиняють. 2 роки людини нема, його видно було, як його викрадали, саджали у машину, але ніхто за це не хоче нести відповідальність. Від початку анексії Криму на території півострова викрили 44 людини. Доля 16 і досі невідома. Ельвіна Сідбулаєва, Олександр Павленко, Заман, АТR.